У спортивному залі Костянтинівської школи пройшов захід з нагоди закриття футбольного сезону Смілянського району. Цей футбольний фестиваль також був присвячений новорічним різдвяним святам. Організатором такого спортивного дійства виступила районна ДЮСШ «Старт». Юні футболісти виконували нормативи на швидкість та влучність. Доводили, що футболом займаються серйозно, а не заради забави. Під час випробувань кожен демонстрував свій власний стиль та характер, а також вміння виконувати вправи з м'ячем. Тренери цих юних поціновувачів «Гри мільйонів» твердять, цей футбольний сезон для футболістів Смілянського району був насиченим, і у вихованців ДЮСШ «Старт» є дуже гарні перспективи. Що ми зайняли в 17-му році? Місце в Городищі відбувся обласний турнір. Команда Смілянського району – перше місце. Провели ми в чемпіонаті району, проводимо свої турніри. Основним нашим яким турніром – це був чемпіонат області. Перше ми попали в першу групу, де знаходяться 4 команди з міста Черкас, Білозірської академії, дві команди Золотіївського району і команда Кам'янки. В Смілянському району у цьому турнірі відводилося останнє місце, так як місцевська команда. Але не дивлячись на те, закінчили на другому місці, маючи 15 очок з командою Черкасько-Дніпро. Мені хотілося подякувати в першу чергу цим футболістам усім, які приложили, перескочили вище голови. Тренер юних футболістів Смілянського району подякував всім батькам вихованців за підтримку своїх дітей. А також зазначив Петро Осадчий, на всі ці перемоги мотивували дітей депутати районної ради на чолі з Володимиром Грошевим. Адже підтримували команди і морально, і фінансово. Ви молодці, що займаєтеся спортом, ви молодці, що займаєтеся футболом, тому що це саме наймасовіший від спорту сьогодні. Тому насамперед я хочу побажати вам перемог, я хочу побажати вам твердості, я хочу побажати вам тої наполегливості, до якої ви повинні йти, і завжди отримувати задоволення від перемоги і бажання до цієї перемоги. Ну, хлопці, ви пам'ятаєте, коли ми з вами йшли до чемпіонату області, я запитав тоді у вас, чи ви маєте і хочете стати переможцями? Ви мені пообіцяли, ми сьогодні йдемо в другі області, і ви знаєте, мені приємно, що за наш Смілянський район говорять і часто говорять. Володимир Грошев запевнив, що районна рада вже доклала зусиль, щоб і в наступному році були кошти для екіпіровки команди і для виїздів на змагання. Звичайно ж, на футбольному фестивалі найкраще отримали заслужені подарунки, так би мовити, під ялинку. Всі учасники підсумкових змагань були нагороджені грамотами та медалями. Зарядили дітей мотивацією, щоб у наступному році не лише доросла команда виступала неперевершено, а й менші вихованці ДЮСШ «Старт» підтягувались і долали нові футбольні вершини.